Мільйонер та керівник компанії Tesla Ілон Маск виступає за заборону бойових роботів. Маск та іще 115 спеціалістів зі штучного інтелекту написали листа до ООН з закликом заборонити розробку автономної зброї, зокрема безпілотників та автоматизованих кулеметів. Вчені попередили, що створення бойових роботів призведе до, цитую, третьої збройної революції, яка зможе зрівнятися з винаходом пороха та ядерної зброї. Thank you.